Бажаю здоров'я. 12 липня 2024 рік і у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщівки, Часів Яр та інших. Та ще деякі цікаві теми дивіться у цьому відео. Напрямок Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка. На цьому тижні ворог нікуди не просунувся і активних бойових дій не вів. Але це не означає, що взагалі бойові дії не ведуться. Це йде позиційна війна і дуже сильно зараз працює ворожа артилерія, каби, РСЗВ і дуже сильно дрони камікадзе та скиди. Все, що ви бачите, як працюють у нас Signum та Black Raven дронами камікадзами та скидами, щоб ви розуміли, це все зеркально. Ворог теж має дуже багато дронів камікадзе, дуже багато розрахунків пілотів. Ми їх вичисляємо, гасимо, але їх дуже-дуже багато. І якщо піхота їх не йде вперед, немає таких наступальних дій, то у нас є і втрати, і поранені із-за того, що саме працюють ворожі дрони. Дуже важко на цьому напрямку, бо ворог просто перекопує усі позиції і своєї артилерії та мінометами. Всі ви знаєте, що по радіоперехватам і ми слухаємо їх рації, і вони нас слухають, то це велика проблема, що немає саме захищених рацій. То я вважаю, що дуже потрібні саме на позиціях рації фірми Harris, це американські. Вони дуже захищені, вони шифруються, кодуються, можна їм відправляти текстові повідомлення. Дуже такі міцні рації, вони є, але це тільки для командування. Зв'язок з різними підрозділами, дивізіонами, вони є такі рації. Але їх навіть не купиш за гроші, якщо вони у вас є, і волонтери, ніхто, нічого. Це тільки централізовано можна доставити. То я вважаю, що якщо є можливість, то потрібно від наших американських партнерів саме Harris, це рації, для того, щоб не витікала інформація, бо ворог цим користується. Ми користуємося теж їхніми переговорами, але потрібно так, щоб ворог не чув саме і нас. То така нагальна проблема ще існує. Не тільки в нашій бригаді, я вважаю, що по всьому фронту, по всій Україні, у всіх бригад, батальйонів така проблема. То переходимо ми на Часів Яр. Ворог остаточно зайняв позиції вдовж каналу Сіверський Донець-Донбас, починаючи від траси, яка йде на Костянтинівку, і включаючи селище Калинівка. Тепер уся оборона стоїть за каналом ближче до мікрорайону Новий. Іванівське залишається під нашим вогневим контролем, але ворог тут також працює дронами камікадзе, скидами, міномети, артилерія, каби, до 10 кабів прилітає на день саме у Часів Яр, то просто усе руйнується. Дуже важко там тримати оборону. Ворог не наступає піхотою. Те, що він питається там по 4-5 чоловік через канал переходити, він повністю знищується. Але таких наступальних дій, таких, що він хоче прорватися прямо з важкою технікою, такого немає поки що. Як я минулий раз казав, він накопичується, він розробляє нову тактику, а також і він працює по іншим направленням, від яких буде залежати, як буде йти наступ. То ворог має частковий успіх у місті Нью-Йорк. Там бої вже йдуть у самому місті, на окраїнах, але вже йдуть там бої. По Торецьку то зовсім інша історія, там взагалі навала така, просто місто знищується повністю.
Там від 10 до 15 кабів прилітає, гради, урагани, міномети. Ну, просто навала така йде, просто місто все палає, знищуються повністю всі дома, мешканці евакуюються, немає там ні води, ні газу, ні світла, нічого немає. Ворог зайшов на окраїни міста, та там йдуть бої саме стрілецькі. То Торецьк дуже така важка точка, і вона дуже важлива для нас, і потрібно втримати. Втримати це теж так розповідати, як мене питають волонтери з-за кордону, які нам допомагають. Кажуть, ну що, там вже легше стало, там нам показують, що вам вже зброю стільки снарядів передали, там ще того. Ну, я скажу так, якщо б нам усе передавали, що кажуть по телевізору, що там на папері якісь там домовленості і так далі, то ворог не проходив уперед. То я не знаю, що там коїться з доставкою усіх боєприпасів, що там іноземні партнери нам дають, але нам потрібні вони саме у батальйонах, дивізіонах, ротах, які саме зараз воюють, а не там, що розповідають, що там яких-то 14 бригад нових там комплектовують. Поки ви комплектуєте ці 14 бригад, не стане нас. І ворог зайде на таку відстань, що відбивати буде дуже важко. А ви знаєте, що відбивати позиції – це набагато більше втрат особового складу, нам цього не потрібно. То не знаю, від кого це залежить, але потрібно саме бойовим бригадам, які воюють зараз і боронять, і відбивають цю навалу. Також всі вже розуміють, Путін своєю програмою вначалі, коли він йшов на Україну, вже навіть сліпий бачить, що це все фейки були. І просто Путін хоче захопити просто територію, землі, і незважаючи на міста, на місцевих мешканців, які там живуть, на дітей, на стариків, йому пофіг. Просто йде знищення українського народу, захоплення земель військовим способом. То, я не знаю, ці вояки російські, відкрити очі, ви просто вбивці, як там у вас там кажуть, герой СВО. Герої ті, хто захищає свою землю на своїй землі, а ви загарбники, орки і вбивці. То, крім того, що ми вб'ємо кожного, хто на нашій землі, загарбник, ви ще будете розхльобуватися і харкати кров'ю, якщо хтось виживе, у мирний вже час. Кожного будуть судити, і судити не тільки судом, а побачите, будуть і народні суди, і всіх цих солдат, в кавичках, які нищать нашу країну, вони будуть усі повністю знищені. Що ще хотів розповісти, корисна інформація для військових та тих, хто живе у прифронтовій зоні. Ось така вода мінеральна з такою етикеткою. Якщо ви десь побачите, її пити не потрібно, отруєна. Так, в принципі, така ситуація, нічого гарного поки що немає, але ми тримаємось і відбиваємо цю навалу, і по максимуму нищимо ворога. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.